Як закарпатці, так і вимушені переселенці у пошуках роботи звертаються до центру зайнятості. Тут найбільше інформації та пропозицій щодо працевлаштування і вакансій. У мене спеціальні слова, викладаю словацької мови та літератури, також перекладач, я шукаю вакансію діловод. Вирішила поміняти професію. Я викладала у своїй школі, я навчалася в лінгвістичній гімназії, там був гурток і треба було вчити дітей словацької мови. Хочу краще. Чому саме діловод? Чи вас приваблює така професія? Тому що я працювала в пенсійному фонді, у мене вже є досвід роботи. Я звернулася з приводу працевлаштування. Я за фахом економіст, бухгалтер, працювала на посадах головного бухгалтера і фінансового директора. Тому очікую, що за допомогою фахівців центру зайнятості мені зможуть підібрати відповідну роботу. Я внутрішньо переміщена особа, приїхала з Херсону, тому я маю надію, що мені допоможуть в Ужгороді знайти і почати нове життя. 3300 вакансій заявлено від роботодавців краю. Це дані Центру зайнятості Закарпаття за 2024 рік. Найбільше вакансій було в переробній промисловості – 27%, у торгівлі – 19%, в охороні здоров'я – 11%, і 7% у транспортній галузі. Якщо беремо в розрізі професій, то найбільше вакансій пропонувалося кваліфікованим робітникам з інструментами. Це 19,3%. 19% – це для працівників сфери послуг і торгівлі. 12% – для робітників обслуговування і експлуатації устаткування. 12% – для некваліфікованих робітників і 12% – для фахівців і для професіоналів. 4700 осіб скористалися послугами служби зайнятості краю за 4 місяці 2024 року. З них 1300 зі статусом зареєстрованого безробітного і 2200 отримували допомогу по безробіттю. Вдалося працевлаштувати 1400 осіб, з них 900 – безробітних. Для забезпечення професійно-кваліфікаційним рівнем шукачів роботи до вимог роботодавця Закарпатська обласна служба зайнятості направила на професійне навчання 239 безробітних. З метою мотивації до праці, забезпечення матеріального забезпечення наших безробітних, Закарпатська обласна служба зайнятості направила на громадські тимчасові роботи 189 осіб. Окремий напрям роботи – працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Так, у 2024 році понад 800 переселенців у пошуках роботи. З них зі статусом безробітного – майже 650. Вдалося працевлаштувати 162 особи. Ваучери отримали троє переселенців, 39 – направлені на професійне навчання. Станом на сьогодні у пошуках роботи залишається 2100 осіб. Із них статус зареєстрованого безробітного мають 1700 осіб. Актуальними залишається 1300 вакансій. Ситуація на ринку праці, ми бачимо, що вона є досить складною, тому що ми бачимо нестачу робочої сили, особливо заробітничими професіями, такими як швачка, кухар, продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів, офіціант, бармен, водій автотранспортних засобів, вантажник, підсобний робітник, сльозоскладальник радіоелектронної апаратури, верстатник деревообробних верстатів. Причина – дисбаланс між попитом та пропозицією на ринку праці краю та низькі заробітні плати, каже Беатриса Білецька. Середній розмір по озвученим вакансіям склав 10,5 тисяч гривень, тоді як мінімальна заробітна плата на сьогодні – 8 тисяч, а середня зарплатня у краї сягає 13 тисяч гривень. Високі оклади пропонують наразі для лікарів, інженерів, менеджерів, юристів, водіїв з категорії Е, IT-працівників та машиністів-бульдозерів.